Відкритий чемпіонат зі скелелазіння провели у Добропіллі 2 листопада. Впродовж дня більше 100 спортсменів від наймолодших до старшокласників підкорювали 6-метрову стіну скалодрому. Змагання проходили на швидкість та складність. Скалолазання само по собі – це преодоління труднощів якихось. Да? Ну, постановка трас таким образом осуществляється, щоб учасник максимально вилажився на цій трасі. За определенное время он должен пролезть определенную сложную трассу. Эти дети, эти участники смогут потом участвовать в областных соревнованиях, всеукраинских и выше. У змаганнях взяли участь 5 команд з 7 міст Донецької області. Серед них 10-річний Максим Калмиков з Маріуполя, який посів 2 місце у змаганнях на складність. Каже, впевнено підкорював трасу, але зірвався. Сьогодні було дуже складно, ось ця траса. Я там зірвався майже на самому старті. І з-за цього у мене второе, а не перше. Зірвався із-за того, що не знайшов там зацепки, удобну щелинку, за яку можна схватитися. Анастасія Вортелецька з Курахового займається скелелазінням вже 3 роки і теж успішно подолала одну трасу. Про своє захоплення дівчина каже, коли ти на висоті, дух перехоплює. Я узнала, що відкрився все-таки кружок скелелазни, і я вирішила спробувати, що це за вид такого спорту, і мені дуже подобалось. Ти коли лезеш, ти, висота, це все у тебе прям переповняє всі емоції. Для Добропілля чемпіонат вже став традиційним. Цього року його проводили вчетверте. За словами організаторів, учасників поступово стає все більше. За підсумками змагань, почесні медалі та грамоти отримали 57 переможців.